Віруси поза клітиною перебувають у формі кришталиків, не проявляючи життєдіяльність ніяк. Щоб потрапити в клітину, потрібно знайти специфічний рецептор, який підходить як ключ до замка. Вірус знаходить собі відповідний рецептор. Він наче знає пароль, говорить клітині: «Пропусти мене, я свій». І клітина його пропускає всередину. Тож після адсорбції відбувається потрапляння віруса в клітину, коли він вже розпізнався клітиною. Після потрапляння в клітину він роздягається, виходить його генетичний апарат ДНК або РНК, відбувається реплікація, транскрипція, трансляція і синтезуються нові білки капсида, а також нова ДНК або РНК віруса. І відбувається далі самозборка віруса. Вірусів утворюється багато, прибагато. При продуктивній інфекції відбувається руйнування клітини з виходом вірионів назовні. Клітина руйнується, відбувається її лізис, і віріони виходять назовні, щоб заразити вже сусідні клітини. Віруси рослин не можуть потрапити крізь товсту клітинну стінку до рослин, і тому потрапляють, коли якась комаха прогризе дірочку. Так, тоді вірус заходить всередину клітини, потрапляє всередину клітини. Тільки там він буде розмножуватися. Через деякий час всередині клітини вірус масово розмножується і масово виходить з клітини, переходить до інших клітин, наприклад, якщо у рослин, через плазмодезму, і потрапляє в середовище, щоб знайти собі нового господаря. Поза клітиною віріон перебуває, може бути у вигляді кришталика, не проявляє життєдіяльність, не росте.